у світі має бути надійно захищена від голоду. А будь-яка держава, яка провокує голод, яка намагається зробити доступ до їжі якимось привілеєм, яка пробує поставити захист народів від голоду у залежність від посмішки фортуни чи милості якогось диктатора, така держава має отримувати від світу найжорсткішу реакцію. Реакцію, як за застосування зброї масового ураження, хімічної, біологічної чи ядерної.